У цей святковий ранок усіх ми вас вітаємо. Христос воскрес, воістину воскрес. Від нас, хористів, усі ми вам бажаємо радості, любові і миру без меж. Воістину, Христос є наш Месія. За нас страждав, за нас віддав себе на тяжкий хрест. І до кінця звершив цей шлях спасіння, щоб ти і я сьогодні в нім воскрес. Тобі, Спаситель, честь і поклоніння, за подвиг твій, за вічні небеса, за світлий ранок твого воскресіння, хай величають Господа уста. Співайте всі, хай пісня не змовкає, несіть цю дивну вістку геть усім. Христос воскрес, нехай це кожен знає, хай радість завітає в кожен дім. Дякую.